Сьогодні держава розриває договір користування Києво-Печерською лаврою, повідомили в Міністерстві культури. Досі приміщеннями і фондами національного заповідника користувалася УПЦ МП. До слова, користувалася безоплатно. Попередження про розірвання договору про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, що є державною власністю, парафія, нагадаємо, отримала 10 березня. У Мінкульті додали, що таке попередження обґрунтоване висновками міжвідомчої робочої групи. Вона під час своєї роботи встановила порушення монастирем умов договору щодо використання державного майна. Це і стало підставою для розірвання. Ну, що зараз відбувається в лаврі, чи вийшли з неї ченці і священнослужителі, дізнаємося. Там перебуває наш колега Назар Довгий. Назаре. Що ж, друзі, вітаю. Ну, ми часто чуємо тезу, що держава розриває угоду з представниками УПЦ, колись, ну, донедавна МП. Але ж, знаєте, це більше сьогодні, ну, якщо так актуалізовано, звучить в односторонньому порядку, тому що з тих тез і заяв представників УПЦ, які ми чули останніми днями, ну, принаймні протягом всього березня і від початку 23-го року, то ніхто залишати приміщення лаври і нижньої, і верхньої лаври не збирається. Ну, тому що вони вважають, що все те, що відбувається навколо приміщення лаври і взагалі перебування УПЦ представників на території є незаконним. Я би трошки вдався до історії, до недавньої історії, скажімо так, новітньої історії України, що там за кілька років до отримання здобуття незалежності, скажімо, до 1988 року, коли, знаєте, відбулася така певна лібералізація на державному рівні, і повернута була церква, і, ну, скажімо так, служіння, да, на території лаври, то вже відразу від початків було взято курс на проросійськість, кураторство з Москви. Вже в 1994 році Павло Лебідь став намісником лаври, який курувався безпосередньо з Російської Федерації, з території Москви, так, і, власне, виконував всі забаганки і все, що, ну, генерувалося там, він це виконував тут, в лаврі, в Києві. Потім була ще низка, до речі, цікавий факт, він був одним з засновників Партії регіонів і хотів балотуватися в депутати, а до того була така інформація, що брав курс і на комуністичну партію, навіть і такі бажання у нього були, але сак, ремарка. Що цікавого, за часів президентства Віктора Януковича та прем'єр-міністрування Азарова приміщення Нижньої Лаври були віддані в безстрокове, так мовити, користування, що, в принципі, є дуже дивним, тому що це ж є територією, ну, скажімо, державного заказника, заповідника, і в безстрокове володіння, ну, воно якось звучить досить дивно навіть на той час. На тепер, якщо говорити про сучасність і про певні кроки, конкретні, точніше, кроки нашої держави, нашої влади, Кабміну, і президента, і РНБО, цілком очевидно, що коли курс вже має бути абсолютно відсторонений від усього російського, рішеннями РНБО, указом президента, скажімо так, перевірками, урядовими рішеннями профільних міністерств, як Міністерства культури, так і юстиції, ті речі, які сьогодні здійснюються, вони є абсолютно, ну, зрозумілими для більшості українців. А те, що в законний чи незаконний спосіб все відбувається, всі дії на території лаври, це питання абсолютно не дискутивне, тому що, ну, було доручення президенту, міжвідомча комісія була започаткована, за дорученням Міністерства культури, Міністерства юстиції провело певну перевірку. Було визначено, що було, ну, чимало порушень в контексті там будівництва тих чи інших приміщень, без отримання дозволів і таке інше. То ми маємо отримати певні конкретні, точніше, результати вже найближчим часом. Від завтрашнього дня вже починається комісія працювати. І, власне, сподіваюся, що вже за тиждень, можливо, за два тижні ми дізнаємося вже конкретні результати. У нас, до речі, поруч з нами Андрій Ковальов, це військовий Збройних сил України і релігієзнавець, який, пан Андрій, вітаю вас, який може долучитися до нашого ефіру. Ну, бачите, ми можемо послухати провокаторів. Можна вас попросити на кілька хвилин відійти, а ми потім з вами поспілкуємося, добре? Ви взагалі в розумі, що ви робите? На кілька хвилин можна відійти, ви, а ми потім з вами поспілкуємося. Бо в мене мій чоловік страждає, розумієте? Він на війні. Пане Андрію. Я теж військовий. Пане Андрію, як ви вважаєте, наскільки... Пане Андрію, доброго дня вам. Як ви вважаєте, те, що сьогодні відбувається навколо лаври, воно абсолютно зрозуміло. Але чи буде цей процес легким, з огляду на те, що представники УПЦ не хочуть залишати територію? Дивіться, насамперед, пані, я вас нікуди не гоню. Гоните зараз. Я вас гоню
Спаси Господи. Ви можете не перебувати і дозволити мені сказати кілька слів, якщо ви... Ви кажете неправду. Чому я маю сказати неправду? Вибачте, будь ласка, ми ще нічого не сказали, а ви вже говорите, що ми кажемо неправду. Так, ви кажете неправду, що 30 років... Ви знаєте, що тут побудовано? Це не я кажу, це є комісія, яка працює. А ці комісії хто перевіряє? Люди перевіряють ці комісії, чи вони брешуть? Добре, ми за кілька хвилин вийдемо на зв'язок і поспілкуємося з Андрієм Ковальовим. А ми вже можемо поспілкуватися з... Пане Андрію, чи можна вас запросити? До речі, зараз Андрій Ковальов підійде, ми поспілкуємося. Бачите, досить така напружена ситуація. До речі, журналісти, які були від самого ранку тут на території Лаври, на літургії, на богослужінні, зазначали, що було чимало представників нас поліції, були представники Служби безпеки України, була навіть певна штовханина біля будівлі, де відбувалася служба. Ну, це безпосередньо на вулиці, але все минулося більш-менш спокійно. Люди вже починають поступово залишати територію Лаври. Ситуація контрольована. Будемо сподіватися, що все буде відбуватися в законний спосіб. До речі, щодо законного чи незаконного способу. Пропоную зараз почути кілька позицій, зокрема і Мінкульту, і представників УПЦ. Спочатку почуємо пана Климента. До вашої уваги. У нас немає жодної юридичної підстави зараз залишати монастир, тим більше залишати ці споруди без догляду на поталу комусь, хто абсолютно буде, не має ніяких обов'язків доглядати за цими приміщеннями. Мова ж іде не тільки про Нижню Лавру. У нас, наприклад, припинилася дія угоди щодо однієї з церков на території Почаївської Лаври. І от характерна поведінка священика УПЦ МПС цього собору. Він закриває собор, не допускає представників державного заповідника національного на територію храму. Ми змушені подавати до суду і, власне, повернути собі управління державним майном. Те саме, так само закінчилися дії угод в інших деяких церквах. Комісія починає роботу з 30 березня, і це вже комісія по прийомі передачі майна від монастиря до держави. Це вже наша міністерська комісія, де також будуть наші структурні підрозділи представлені, представники монастиря обов'язково. І тоді вже ми по кожному об'єкту будемо актувати його стан і приймати назад в державу. Ну, врешті почули позиції двох сторін, так би мовити, і Мінкульту, і представників УПЦ. Я, до речі, нагадаю, що питань залишається чимало і щодо, в принципі, майбутнього функціонування Лаври, якою буде, скажімо так, як швидко відновлюється богослужіння, чи відкриють стіни печер до вивчення для науковців, чи буде відновлення зв'язку, скажімо так, з Афоном. Отже, нагадаю, що з 11 століття учнів Лаври були тісні зв'язки з Афоном. Як взагалі співіснуватимуть громади УПЦ, колишній МП і ПЦУ, чи буде м'якою інтеграція, чи буде вона в принципі ця інтеграція. Це все відкриті питання, які нам ще буде і на політичному, і на релігійному рівні вирішувати. Андрій Ковальов, військовий Збройних сил України, так само релігієзнавець, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Все ж таки, от ті питання, які хвилюють безпосередньо вас, як людину, яка вивчає, зокрема, релігію, православ'я, відсторонюючись від того, що відбувається нині, яке майбутнє у Лаври, яким ви його бачите? Знаєте, що найголовніше, ну, насамперед, світською мовою ту ситуацію, яку ми вбачаємо, можна описати так, що уявіть собі, що 30 років тому ви здали свою квартиру орендарям. Ці орендарі зруйнували стіни, зламали ваші меблі, ви приходите і кажете, друзі, ви порушили умови нашої угоди на оренду. На що вони вам кажуть, ну, ми тут живемо. Нам тут очень понравилось, так комфортно, як вдома. Не хочеться уїжджати. Не хочеться уїжджати. І вони відмовляються виїжджати. От подібно щось ми бачимо зараз у Києво-Печерській лаврі. Я хочу нагадати, що 100% приміщень, храми і келії належать народу України і належать українській державі. Релігійна організація Московського патріархату лише орендувала ці приміщення. Але ми стали свідками того, як за 30 років тут з'явилося 36 незрозумілих об'єктів новозбудованих. І виникає ключове питання, куди ці всі роки дивилось Міністерство культури, заповідник. І зараз нарешті ми бачимо, що держава ухвалює правильні державницькі рішення у цьому плані. Найголовніше, що потрібно сказати, розвіяти міф, який поширюють зараз представники Московського патріархату. Зокрема, ми бачили сьогодні тут чимало людей, проплачених, зокрема, людей, які буквально кидалися на журналістів, стверджували, що це все неправда. Ніхто монахів зі стінки Києво-Печерської лаври не виганяють. Просто стверджується, і це доконаний факт.
що сьогодні о 12 ночі, 29 березня, закінчується угода на оренду цих приміщень релігійною організацією Московського патріархату. І монахи можуть зробити свій вибір, перейшовши до іншої релігійної організації, створивши іншу релігійну організацію. І, зокрема, я переконаний, існує потужне проукраїнське крило серед братів Києво-Печерської лаври. Дякуємо вам. Оце дуже важливо, що є право вибору, і ніхто нікого силоміць виганяти не буде. На цьому поки ми ставимо три крапки. Колеги, підхоплюйте далі ви. Дякуємо, Назаре. Назар Довгий з Києво-Печерської лаври. Ми уважно слідкуємо, власне, за виселенням УПЦ МП із Києво-Печерської лаври. Там сьогодні зранку зібралося багато вірян на молитву.